власного виробництва з модульної системи Осло. Загальний розмір комоду – 1 метр ширина, 90 см висота та 40 глибина. Має досить цікаве та практичне наповнення, 2 відкритих полиці та 4 міських шухляди. Виготовлений за номерами сертифікованого ДСП 18 мм, має якісну ПВХ-проклейку, дуже стильні ручки білого кольору та напрямні повного висобу дітлів.